Пане Руслане, тривожна достатньо зараз ситуація на півдні. Повідомляють про мінування Каховської ГЕС, зокрема. От чи дійсно ми стоїмо зараз на порозі фактично великої катастрофи, яка там може статися? Чи є такий ризик? Безсумнівно, катастрофа буде мати масштаб, ну, великий масштаб, і це її відчують, наслідки цієї катастрофи відчують все нижнє Подніпров'я. Ну і, зокрема, в першу чергу, це жителі населених пунктів і міст, що розташовані на лівому березі Дніпра, нижче Каховської ГЕС. Але також наслідки будуть відчуватися і на самому Каховському водосховищі, а саме за рахунок зниження рівня води в водосховищі, яке є найбільшим на річці Дніпро. Це найбільше водосховище за площею, найбільше водосховище за обсягом води. Тому ми будемо в разі таких дій, в разі провокацій, будемо мати достатньо негативні наслідки, але ми повинні зараз чітко визначити, от які саме наслідки можливі і що потрібно зробити зараз і нам, і мешканцям цих населених пунктів для того, щоб мінімізувати ризики для свого здоров'я і для своїх рідних, і в першу чергу дітей і людей похилого віку, які там залишились і не змогли виїхати. Ну, а зараз можна прогнозувати, що там може бути в разі надзвичайної ситуації? Чи це буде якесь цунамі? Яка буде, куди воно піде, ця вода? Кому треба в першу чергу бути готовим рятуватися в разі чого? Ну, з тієї інформації, що ви сказали, що є в пресі, що замінована сама Каховська гідроелектростанція. Хочу сказати, що Каховське водосховище, воно відділено дамбою від нижньої течії Дніпра. На цій дамбі є як сама ГЕС, так і ще гребля, через яку спускається воду, тому що не вся вода спускається через ГЕС. Розміри на дамбі ГЕС займає протяжність близько 150-180 метрів. Ще 400 метрів – це дамба. Тобто це теоретично те, що може бути зруйновано. Якщо воно буде зруйновано, тобто ми будемо мати таке вирвище протяжністю від 150 до 500-550 метрів, в залежності від тих обсягів руйнувань. Хочу зазначити, що для Київської ГЕС проводилось моделювання ще на початку російської військової агресії проти України, російської війни, і це моделювання показало, що от за умови пошкодження дамби Київського водосховища на ділянці 400 метрів відбудеться затоплення прибережних територій Дніпра, вода буде підніметься на висоту 4-5 метрів. В той же час вже трохи на віддаль від берега рівень підйому води буде набагато менший. Це складе 0,9-1,5 метра. Зокрема, так прогнозувалося для лівобережжя Києва, для Русановських садів, наприклад. Тобто, в першу чергу, як для Київської ГЕС, для дамби Київського водосховища, так і для дамби Каховського водосховища, що мають приблизно однакові умови по перепаду рівні води в водосховищі і в річці, в першу чергу загроза буде йти для лівого берега. На Каховському водосховищі правий берег, зокрема Херсон, він розташований на правому березі, він буде може зазнати меншого ураження в результаті такої хвилі, яка безсумнівно сформується при підриві дамби. А ось лівий берег, там населені пункти на лівому березі розташовані буквально під біля річки. Зокрема, і саме місто Нова Каховка розташовано житлової зони біля річки. Вони зазнають, звичайно, руйнувань. Ну і крім таких техногенних аспектів можливої катастрофи, варто окремо зупинитися на екологічних аспектах. Екологічні будуть мати набагато більш негативні наслідки, тому що нижня частина Дніпра якраз нижче дамби Каховського водосховища. Це національний природний парк Нижньодніпровський. Це унікальні території, природні збережені. Це територія, яка входить до смарагдової мережі Європи. І зрозуміло, що все це зазнає руйнування, і на відновлення
природи піде не один десяток років для того, щоб вона відновилася після такої, ну, техногенної повені. Буде змито в річку те, що знаходиться, ну, поруч, да, і будівлі можуть бути змиті, і різні склади, там хімікати і інше, зруйновані інженерні споруди також можуть мати потім вплив саме на екологічний стан річки. Водночас нам потрібно чітко усвідомлювати, що для Херсону, для Олешек, для інших населених пунктів, які знаходяться топографічно вище, ніж можливий підйом рівнів, тобто там 4, 5, 6 метрів, загрози не існує. Тобто трошки в пресі, в мережі розганяється інформація, яка, напевно, трохи залякує людей. Але водночас не потрібно заспокоюватись для тих населених пунктів, які знаходяться безпосередньо біля води, біля Дніпра. Так, і при цьому ще дякую дуже за це роз'яснення. Це зараз дійсно дуже важливо для людей, особливо які можуть потрапити у зону ризику. А при цьому ми чули, що заяви окупантів, що, мовляв, спускають воду з Каховського водосховища. Колаборант Владимир Леонтьєв, зокрема, про це розповідав, що таке рішення ніби прийняли, аби знизити масштаби збитків в разі руйнування ГЕС. Далі процитую: ГЕС продовжує працювати, хоча три агрегати вийшли з ладу. Останній тиждень збільшено скидання води, щоб в разі негативного розвитку подій кількість води, яка хлине вниз, за те, що була меншою, сказав Леонтьєв. От чи дійсно такі заходи зараз можуть проводитися от з подібною метою? Ну, ці заходи не будуть мати жодного впливу, тобто це абсолютно маніпуляція. Щоб ми розуміли, обсяг води в Каховському водосховищі настільки великий, що додаткові скиди, про які зараз йде мова, вони не вплинуть на рівень води в Каховському водосховищі. Тобто от саме це показує, що дійсно окупаційна влада, вона маніпулює інформаційним простором і населенням. Величезні обсяги води, близько 6 кубокілометрів, це тільки корисний обсяг води, тобто це та вода, що може бути скинута з Каховського водосховища в разі техногенної аварії. Те, що вони там зараз можуть скинути, ну, використовуючи ті шлюзи, якщо є, вони, ну, вплинуть на якісь там долі відсотків на той обсяг води, який знаходиться в Каховському водосховищі. А в першу чергу, ну, на мою думку, що такі дії з боку Росії, вони в першу чергу направлені, напевно, на руйнування самої Каховської ГЕС для того, щоб і далі знищувати нашу енергосистему. Так, ну, власне, мабуть, у цьому їхня основна мета і полягає. Пане Руслане, вам дуже дякую за те, що знайшли час до нас, долучилися і роз'яснили ці всі моменти. Руслан Гаврилюк, гідрогеолог, з нами був на зв'язку. Я вам дякую, до нових зустрічей в нашому етері.